Хочу сказати, що перша фаза НКПВУ завершується в жовтні 2021 року. Це 9 областей України, і одна з областей, яка активно бере участь в цій програмі, це Одеська область. Сьогодні під час нашої зустрічі з міським головою ми обговорили 5 проєктів. Це 5 проєктів в Одеській області, які впроваджуються станом на сьогодні. Це у нас 4 школи і одна лікарня. Проєкти зараз знаходяться в різній готовності, але сьогодні на зустрічі з міським головою ми зрозуміли, що всі проєкти будуть завершені до 1 червня. Урочиста церемонія відкриття поки ще планується на кінець червня, якщо нам дозволить епідеміологічна ситуація в країні і в місті. І ми обговорили наші ці події, ці дії, які ми потрібно зробити для того, щоб завершення проєктів відбулося вчасно, в рамках існуючого бюджету і, звичайно, з тою необхідною якістю, яка це необхідна. Хочу звернути увагу, ще раз сказати, що надзвичайна кредитна програма для відновлення України, вона фінансується Європейським інвестиційним банком, розпорядником коштів з боку України Міністерства регіонального розвитку України і, звичайно, з допомогою місцевих органів самоврядування ми ці проєкти впроваджуємо. Життя. Щодо робіт, які ми виконуємо на цих проєктах, це комплексні проєкти по модернізації сучасних будівель. Тобто вони включають зовні роботи і внутрішні роботи. Це і покращення фасадів, тепломодернізація фасадів, заміна всіх мереж, які існують. А в деяких проєктах у нас ми повністю робимо все внутрішнє обладнання, купуємо меблі. Тобто ми намагаємося, щоб проєкти були завершені повністю, щоб вони повністю були в рамках цих вимог, які існують з боку українського уряду, європейських інституцій, і щоб ці всі роботи були, звичайно, націлені на покращення в першу чергу тимчасово переміщених осіб, тому що ідеологія надзвичайної кредитної програми, вона спрямована на покращення життя тих людей, які постраждали під час військового конфлікту, ну і також, звичайно, це для покращення життя мешканців. Тут, в місті Одесі, це, звичайно, для мешканців Одеси. Ми знаємо, що дуже велика кількість переселенців живе в Одесі, і ми впевнені, що покращення цих 5 об'єктів суттєво покращить життя цих людей, цих сімей, які тут живуть і які будуть користуватися послугами цих закладів.